глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. В свій час Хабенський став ворогом серед росіян через Україну, адже Костянтин Хабенський першим заявив про підтримку України і засудив політику Володимира Путіна. Слова підтримки він розмістив в соцмережах, тоді ж був і перший список акторів, які підтримали Україну під час Майдану, а згодом і віроломного нападу Росії. Сам Хабенський зазначив наступне. Варто було заговорити про Україну, як відразу посипалася критика і образи на мою адресу. Друзі, зупиніться, поки не пізно. Так, я за Україну, і я не бачу тут нічого поганого. Раз ви так негативно ставитеся до мене і до всіх новин, найближчим часом видалю всі акаунти. Рішуче підкреслював актор театру і кіно. Критикував він і колегу Михайла Пореченкова за стрільбу в ДНР та і інших опальних та скандальних діячів, які діяли на угоду режиму, і таких як Костянтин в Росії багато. Адже знову російська інтелігенція написала звернення до свого керівництва із закликом припинити підготовку до війни. У ньому наголосила, що конфронтація не відповідає інтересам росіян та загрожує їхній державі. Першим у списку тих, хто підписали звернення, є російський політичний громадський діяч та правозахисник Лев Пономарьов. В авторській програмі Олени Трибушної «Перші особи» на 24-му каналі він пояснив, чого вони хочуть цим добитись. За словами Пономарьова, жодної реакції від керівництва Росії вони не очікували. Він зазначив, що фактично звертались до російського суспільства. «Ми говоримо їм, що від нас залежить майбутнє країни. Нас багато. Нам соромно, що російська влада так себе поводить. Ми повинні це зупинити, щоб таке більше не повторювалось», – заявив Пономарьов. На думку громадського діяча, такі звернення не можуть не впливати на Кремль. Він не впевнений, чи воно вже подіяло. Однак точно знає, що більшість росіян розділяють їхню точку зору. Пономарьов нагадав, що радянський народ жив з гаслом «тільки б не було війни». Водночас росіяни продовжують ним керуватись і зараз, оскільки надто багато постраждали від Другої світової. Це той рідкісний випадок, коли опозиція свідомо опирається на підтримку населення і впевнена, що в них вона є, підкреслив громадський діяч. Пономарьов зазначив, що організувати таке протистояння владі непросто, оскільки в її арсеналі всі засоби масової інформації. Однак, незважаючи на це, він заявив, що вони створюватимуть та просуватимуть рух за мир проти так званої партії війни у мережі. Нагадаємо, відомі росіяни 30 січня ініціювали збір підписів проти війни з Україною. Вчені, письменники, журналісти, правозахисники створили заяву прихильників миру проти партії війни у російському керівництві. У ній мовиться про те, що Росії не потрібна війна з Україною та Заходом. Водночас вони наголосили, що військова конфронтація несе загрозу існуванню самої Росії. Активісти запевнили, що зроблять усе можливе, аби запобігти війні. Крім того, якщо буде потрібно, пообіцяли зупинити її. Серед підписантів заяви багато відомих людей Росії. Зокрема, це акторка Лія Ахеджакова, режисери Гаррі Бардін та Володимир Мірзоєв, письменник Віктор Шендерович, поетеса Вероніка Доліна, музикант Андрій Макаревич, історики Андрій Зубов та Борис Соколов, правозахисники Лев Пономарьов, Зоя Святова та Світлана Ганушкіна, політики Григорій Явлинський, Лев Шлосберг та Леонід Гозман. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.